Добрий день усім. Я хотів би звернутися на даний момент до депутатів села Малий Кучерів, до жителів, до підприємців, до небайдужих людей. З завтрашнього дня ми хочемо організувати суботник. Ну, я думаю, що там на протязі тижня ми будемо працювати. Хочемо, щоб зробити центральну дорогу і ще деякі місця Кучерові, щоб ми організувались і зробили порядок, бо того, що трохи забагато цього всього, але що маємо, то маємо. Нам треба зробити, організуватись і навести порядок і підтримувати його. Я думаю, що нічого такого страшного нема, все зробимо, дамо техніку завтра, людей, благоустрій. І прошу ще раз жителів, не будьте байдужими, будь ласка, завтра приходьте і разом ми все зробимо, буде все нормально. Дякую.